Перетинаю кордон в Чернівецькій області з своїми духовними чадами, хто за рулем. Я це робив. Тепер я їхав, ще раз кажу, для того, щоб пройти діагностику. Я на всіх призиваю Божі благословення наших вірних чад, лаври Святої Церкви, приглашаємо на молитву кожен день. Пока ще світ Христов є, поки сонце правди ще освіщає нас путь, пользуйтесь цим часом.